Отже, що стосується якраз таки більше політичної складової у справі проти Медведчука, як ви бачите, пане Андрію, тут же ж важливо ще розуміти, що два хатніх арешти, так, дві різні справи. Ну тобто, хай людина довго посидить вдома, аби тільки політично не заважав. Ну це так, уже одного опонента, як то кажуть, позбулися. Чи дійсно є ймовірність того, що доберуться до іншого опонента Петра Порошенка? Ну ймовірно, і Гонтаври, тому що поки що в СБУ про причетність п'ятого президента говорять в такому ключі, що треба ще перевірити багато чого. Як думаєте, тут більше політики і позбавляння опонентів, чи все ж таки більш і економічна складова, через яку постраждало тоді суспільство і буде страждати, я так розумію, досі? Тому що справа все ж таки вугілля триває. Потім ми про це поговоримо. Про економічну складову ми взагалі в цьому провадженні не говоримо з вами. Мова не йде про матеріальні збитки. Ну, тобто, ми говоримо про склади злочинів, які так чи інакше не потребує нанесення шкоди державним інтересам матеріального характеру. Тобто, державна зрада в даному випадку, вона не тлумачиться як щось таке, що заподіяло Україні збитки там на енну кількість мільярдів гривень, доларів чи якийсь інший еквівалент. Сьогодні ми говоримо про те, що це злочин проти національної безпеки, який полягає в тому, що людина співпрацювала до певної міри з представниками країни-окупанта, з представниками країни-агресора, перейшла на бік країни-агресора і робила, вчиняла дії, направлені на підрив державної цілісності, суверенітету і так далі, і так далі, і так далі. Чи є тут політична складова? Так, безперечно, вона є. І на моє глибоке переконання, всі кримінальні провадження, які і епізоди в кримінальних провадженнях, які будуть стосуватись пана Медведчука, вони неодмінно і завжди будуть йти в синергії і в союзі з прізвищем Петро Олексійович Порошенко і особами, які знаходилися на керівних посадах в органах державної влади, ну, Національному банку за часів Петра Олексійовича Порошенка. Чому? Відповідь, по-моєму, теж більше, ніж закономірна. Тому що, коли ми говоримо про, допустимо, енергетичний ресурс, газ, вугілля, ми говоримо з вами не про закупівлі приватних компаній. Ми не говоримо про те, що СКМ закуповувало це посередництвом Медведчука якийсь певний ресурс. Да? Про це чи ДТЕК. Ми ж про це мову не ведемо. Ми ведемо мову про Центренерго, про державний актив. Хто управляв цим державним активом? Люди з орбіти влади, яка прийшла після революції. Цю владу очолював Петро Олексійович Порошенко, який переміг на президентських виборах, ну, здається, в червні, да, 2014 року. Ну, все. Ось ця логіка, вона нікуди не дінеться. І він був президентом за весь той період, коли відбулася реінкарнація Віктора Володимировича Медведчука як публічного політика. Бо він завжди був в українській політиці, але іноді і часто не публічно. Чи через свою громадську організацію, не пам'ятаю, як вона називається, але тим не менше, він став публічним політиком за часів і виконував переговорну роль в Мінському процесі, да, чи в переговорну роль з Російською Федерацією, завдяки повноваженням, які йому надали хто? Верховний головнокомандувач України в період 2014-2019 року. Тому розглядати діяльність Медведчука, ну, яка стосується, допустимо, чи питань газу, чи питань вугілля, чи обміну військовополонених без прив'язки до політичної еліти чи політичних керівників України того періоду, неможливо. Конкретно в цьому кримінальному провадженні, тому, ну, широкими мазками можу довго ще розповідати взаємозв'язок, конкретно в цьому кримінальному провадженні, ну, недостатньо даних, на моє глибоке переконання, тих, які були оприлюднені Службою безпеки України і Генеральним прокурором України, які б давали можливість говорити про те, що вони можуть довести вину Медведчука за відсутності інших повідомлень про підозру в цьому кримінальному провадженні. Бо якщо мова йде, ну, на чому акцентується увага під час прес-брифінгу? Готівка. Хто возив готівку? Так. Не Медведчук. Якщо ви говорите про те, що вас це бентежить чи турбує, так, а де повідомлення про підозру тим особам, які здійснили незаконне перевезення готівкових коштів в оплату контрактів на поставку? Так, хоча б допити того ж таки прем'єр-міністра того часу, так? Тому що, пам'ятаю тоді ще, коли вперше, так, зірвався контракт із пара постачання вугілля африканського цього антрациту, тоді прем'єр-міністр доручав СБУ розібратися, що відбулося, і якось теж тишав в цьому напрямку. Ну, ніяких допитів не відбувається. Це ще одне наше, ну, скажімо так, от, ця вся історія, вона має декілька складових. Для того, щоб їх всіх детально розбирати, нам треба, ну, я думаю, витрати на це півтори години. І розбиратись, допустимо, якщо ми говоримо устами СБУ про законність походження цих аудіозаписів, то ці аудіозаписи були зроблені в 2014-2015 році. Де вони в законний спосіб, в якому кримінальному провадженні зберігались? Хто був суб'єктом, який це кримінальне провадження розслідував?
Якщо це була Служба безпеки України, то вона протягом періоду 15-го року, тоді, коли це стало відомо, ця інформація, до періоду 21-го року, коли це стало наслідком, отримало наслідком повідомлення про підозру, вона приховувала злочин, як структура. Але ця структура має конкретних виконавців. Ці конкретні виконавці – це слідчі, їхні керівники управлінь, куруючий заступник і керівник Служби безпеки. За цей час змінилися декілька керівників Служби безпеки. Так, ну і давайте ще...